обережніше. Лоскотно. А так, спробуй піймати. Гоф. А так, тільки без кігтів. Обережніше. Ось так краще. Поспи, відпочинь, а я тим часом. Для того, щоб порозумітися з мешканцями іншої країни, потрібно вивчити їхню мову. Але існує одна мова, яку розуміють в Англії і Франції, у Росії і Канаді, в Китаї і Нікарагуа. Ця мова допомагає ближче познайомитися зі світом, у якому немає жодних звуків. Зі світом, де панує цілковита тиша. А називається така мова розмовна жестова мова. Спілкуються нею глухонімі. Це люди, які не чують і не розмовляють. І хоча в кожній країні існують певні нюанси у жестах, двоє глухих людей з різних країн швидше зрозуміють одне одного, ніж люди, які чують і вміють розмовляти. Мова жестів існує вже кілька століть. Придумали її монахи-бенедиктинці. При вступі у монастир вони давали обітницю мовчання. Але спілкуватися якось потрібно було. От і почали використовувати для цього міміку і жести. До речі, я не раз бачив людей, які, не звертаючи уваги на перехожих, енергійно жестикулюють. При цьому на їхніх обличчях виражається уся гама почуттів. Цікаво, про що вони розмовляють? Невже ми ніколи не зрозуміємо одне одного? Оце вже ні. Починаю вивчати мову жестів. Спочатку вітаємося. Привіт. Не так же і складно. Далі ти мені подобаєшся. Думаю, кожному приємно це почути. Цікаво, як подякувати? Це означає «дякую». Наступна фраза «давай дружити». Класно! Щиро дякую своєму учителю. Дякую. Так швидко пролетів час. До зустрічі! Тепер у мене буде ще більше друзів.